Картини всі дуже гарні, картини всі сподобалися, але саме краще – це я дивлюсь на очі. Я дивлюсь на очі, мені здається, що це живі дітки намальовані, що вони, кажуть, з картини ось-ось зійдуть. І ті очі голубі, і очі карі, і очі зелені, і такі вони всі веселі. Такі, я як підійшла спочатку, як подивилася, думаю, аж хотілося мені обняти їх. По-перше, була здивована, що така юна дівчина, і так вона може передати, ніби один стиль, одна манера написання, але кожна картина зовсім інша. Зовсім інший, ну, у дітей вираз обличчя, очі інші, посмішка інша. Просто в захваті я. На виставці «Очі малечі» представлено 20 дитячих портретів. Авторка робіт – хмельницька художниця Вікторія Красуцька. Вирішила спробувати намалювати портрет дитячий, свою племінницю. Але все одно в мене вийшло не класичний портрет, а все одно вийшло таке казкове обличчя. Портрет вийшов якось інтуїтивно, легко, і мені сподобалось дуже. А носик картоплею, тому що коли спостерігаєш за маленькими дітьми, коли вони особливо стають з просоння, носики червоні, щічки червоні, і дійсно носик ніби як картопелькою червоний такий. Художниця малює олійними фарбами, використовує світлі і пастельні кольори, працює у різних техніках. І там наверху то. Ага, зі зв'язаних, більш реальний. А там наверху. Спрямування творчого стилю молодого автора до сьогодення, до реалізму. І поступовий перехід на позиції глибокого розкриття духовних якостей і порухів душі маленьких героїв її картин. Тут ми бачимо і задумливість, і мрійливість, і острах. Все те, що є в житті. Цей напрям мені імпонує найбільше, тому що це напрям до реалізму, до осмислення і зображення реального життя. Виставку робіт Вікторії Красуцької «Очі малечі» можна переглянути в обласній науковій бібліотеці до 1 липня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.